Надати невідкладну медичну допомогу при різних типах травм та поранень навчали медиків екстреної медичної допомоги угорські спеціалісти. Майстер-клас інтенсивний. Екстрені ситуації та поранення змодельовані максимально реалістично. Тренував медиків Ласло Гегедуш, угорський інструктор. Ми проходимо алгоритми надання першої медичної допомоги пораненим. Наш курс поділяється на три частини – теоретична, практична, де ми відпрацьовуємо навички і симуляцію сценарію. Намагатимося відтворити середовище реальних воєнних дій, для того, щоб краще відпрацювати здобуті навички. Тренувались на манекенах, що імітують різні травми, максимально наближені до реальності. Це рани, опіки, кульові поранення. Ці травми настільки змодельовані, що навіть коли ми працюємо безпосередньо з алгоритмом надання невідкладної медичної допомоги, то йде кров. Ці муляжі максимально наближені до реальності. Такі манекени корисні тим, що вони дуже реалістичні. Так як під час бойових дій медичний працівник знаходиться в стані стресу. Ці манекени максимально наближають розум того, хто надає допомогу, до справжньої ситуації. І надають змогу настільки відпрацювати навички, щоб медику було неважко це зробити у справжньому бої. Ці навички особливо актуальні під час війни. Для Закарпаття, в якому залишається стабільна ситуація і відсутність бойових дій, ці знання є не менш актуальні. Адже зі змодельованими на майстер-класі ситуаціями закарпатські медики зустрічаються часто. Це опіки, ампутації та поранення внаслідок ДТП. До навчання долучився лікар Ужгородської станції екстреної медичної допомоги Андрій Семедій. Класно, добре. Чому? Тому що це безпосередньо праця, в першу чергу, руками, розуміння самої ситуації, що ти робиш, для чого ти це робиш і як ти це робиш, випрацювання, грубо говоря, навички. Навички роботи з пацієнтом, з травмою, з масивною кровотечею, ну і це нам необхідно. Чому? Бо ми з цим не стикаємося повсякденно, стикаємося доволі рідко, тому нам треба час від часу відпрацьовувати саме ці навички. У нас такі звичайні манекени, у нас немає якихось екстрамодних манекенів, які кровоточать, пускають кров, плюються і так далі. Це однозначно, що додає реалістичності і, власне, додає відчуття реальності роботи як з пацієнтом. Ну, манекен практично як пацієнт. Тактичної медицини також навчали військових. Для них ці знання особливо актуальні. Тактичний медик з позивним «Череп», що долучився до майстер-класу, розповідає, готувати в першу чергу треба тактичних медиків, які передаватимуть ці знання іншим, роз'їжджаючись по батальйонах. Для мене, як тактичного медика, який вже пройшов декілька курсів, саме основне – це навчити солдата накладати собі турнікет. Тому що є таке поняття, як масовані кровотечі. Якщо солдат є самодопомога і взаємодопомога, солдат повинен навчитися собі накладати за 30 секунд побратиму, там самодопомога, в нього є термін до 2 хвилин. Якщо не буде зупинена масована кровотеча, це в основному кінцівки. Тому цими речами ми не зможемо в подальшому там, в жовтій зоні, в зеленій зоні скористатися, бо з 300-го він перетвориться на 200-го. Ну, це саме базове, основне. Знання потрібні не тільки медикам, а й солдатам, розповідає Череп. Солдатам знання передає тактичний медик, а тактичні медики отримують інформацію від інструкторів та лікарів на різних навчаннях. Це важливо для збереження життя бійців. Врятований військовий повертається в стрій і продовжує знищувати ворога. Уся отримана на майстер-класі інформація знадобиться на передках, адже випадки можуть траплятися різні. Корисними навики будуть і в цивільному житті. Після перемоги, каже тактичний лікар.